кілька хвилин тому фінальний сюжет наших новин був присвячений хроніці дня, і там йшлося в основному про Вугледар. Місто в Донецькій області, навколо нього точаться запеклі бої. Заголовки, медіа, експерти військові говорять, що місто в напівоточенні, що наступ на нього відбувається з трьох напрямків – південного, північного і східного, і що от-от Збройні сили України будуть звідти відводити. Наскільки ситуація критична, ми не розуміємо, тому що офіційна позиція від Генштабу не така кричуща, як про це говорять медіа і експерти. Володимир Омелян, майор Збройних сил України, політик, на зв'язку з моєю студією. Пане Володимире, доброго вечора. Що вам відомо про Вугледар? Що говорять побратими, з якими ви спілкуєтеся? Як ви аналізуєте ситуацію там, на передовій, в цій гарячій точці? Місто майже знищене КАБами російськими, з трьох сторін наступ іде. Костянтин Машовець, військовий експерт, говорить, що суспільство має бути морально готовим до того, що війська звідти будуть відведені, і не тільки звідти. Доброго вечора, Ларисо. Дякую за запрошення. Ну, на жаль, так сталося обставина, що я в лікарні після поранення, тому я там не можу особливо коментувати вугледарський напрям, бо я не там. Спілкування з побратимами, які там перебувають, там дуже важко. Безумовно, нам бракує багато чого. Я сподіваюся, що цю ситуацію реалістично оцінюють в Генеральному штабі. І зараз спрямовують всі можливі резерви для того, щоб хоча б якось вирівнювати лінію там, де це можливо. Хоча ми прекрасно розуміємо, що росіяни кидають всі сили саме на Донбасі. Зараз вчиться найкровопролитніші бої, бо в них мета є чітка – захопити Донбас і йти далі до Дніпра. Росіяни кидають усі сили вже майже рік. Оцей наступ російський, який ми стримуємо з усієнької сили, триває від осені минулого року. Зеленський говорить, що наступні 2-3 місяці будуть критичними. Що мається на увазі, як ви думаєте? Я чесно кажучи, теж заплутався, тому що ще місяць тому назад я чув, що все стабілізувалося, все в порядку. От завдяки курській операції інтенсивність на саме донбаському напрямку зменшилася, але ми бачимо, що це далеко не так. Ми бачимо, що напруга зростає, і я би не хотів, щоб ми, скажімо, там надто трагічно думали про цю ситуацію, але ми повинні чітко розуміти, що росіяни не зупиняються. Тобто в них мета на цей рік є, тобто всі резерви, які в них є в наявності або хоча б на півготовності, вони будуть кидати на Україну, бо наступний рік у Росії буде дуже непростий так само. І вони розуміють, що виходячи з риторики офіційних чинників українських, у них є шанс максимум урвати цьогоріч, а там далі будувати якісь складні військово-політичні конструкції. Я так розумію, що ситуація критична так само для Торецька і Селідово, і Покровська. І от президент Укрметалургпрому Олександр Каленков в «Економічній правді» робив коментар і сказав, що у разі втрати Покровська Україна може в половину скоротити виробництво сталі через дефіцит вугілля. В Україні виробництво сталі зараз на рівні 6-6,5 мільйонів тонн на рік. Ви, як людина, яка працювала в міністерстві, можете прокоментувати цю ситуацію? Наскільки це... Ви знаєте, я думаю, насправді, що цей видобуток він вже втрачений, бо в нинішній ситуації, яка знаходиться Покровськ, говорити про повноцінне видобування кварцитного вугілля саме для потреб металургії, мабуть, вже не доводиться. Ми можемо говорити про те, що ми отримаємо якийсь доступ до цих шахт в випадку стабілізації, але про це теж дуже все умовно можна розмірковувати, бо ми виходимо з такого, знаєте, wishful thinking, та? Тобто такого, видаючи бажане за дійсне. От нам здається, що це було би логічно зараз почати якісь там переговори, хтось про щось хотів би з кимось говорити, а Росія хоче з кимось говорити? А Китай готовий до цих перемовин? А хто з нами про це говорив? Тому я все-таки сконцентрувався, власне, на військовому компоненті. Нам зараз критично важливо не статтями в газетах чи в новинах, чи виступами по телебаченню розповідати, як ми все постачаємо війська, а перевірити, так що в реальності виробляється українським ВПК,
що може виробитися і де нам дістати решту. Бо в мене таке відчуття, що дехто розслабився, заспокоюючи один одного, чи то на ставці, чи то в якихось інших розмовах, що все в порядку, все добре, давайте тут ще трошки щось там покращимо, підкрутимо, і все буде чудово, ми витримаємо наступ. Ну, це ілюзія. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що на цьому тлі гучні назви, такі як план перемоги, не сприймаються взагалі? Ну, я вже не кажу про зміст плану перемоги, який зараз обговорюється в Сполучених Штатах експертами тамтешніми, медіа тамтешніми, чиновниками тамтешніми, не українським суспільством, не українським середовищем. Кожна доба розмов має конкретну ціну в територіях, в людських життях українських солдатів і цивільного населення. От мені здається, що ці вояжери про це забули. Бо ми то декілька тижнів готуємо якусь нову конструкцію, яку гордо називаємо план перемоги з 5 пунктів. І так, знаєте, як на комп'ютері, що вона завантажується 60%, 70%, 90%. Потім її відправляємо поштою в вигляді поштових голубів до Сполучених Штатів. Та? І от там чекаємо якогось результату негайно. Негайного результату не буде. Бо судячи з тих заяв і Єрмака, і самого Зеленського, і те, що витікає в пресу на тому чи іншому рівні, йдеться про доволі загальний документ, де викладено 5 пунктів необхідного нам в середньостроковій перспективі. Це негайні речі. 5 пунктів точно не є такими нагальними, що завтра відбудуться і завтра щось поміняється. А в нас питання стоїть гостро завтра, післязавтра. Що робити протягом тижня? План перемоги батальйону – це конкретна наявність БК, який необхідний для відбиття наступу ворога. Броні, ракет, дронів, РЕБів. От я би дуже хотів, щоб влада в першу чергу цим займалася. Бо можна говорити про будь-які красиві речі, меморандуми, там їх теж любили підписувати двосторонні, але вони мають дуже мало дотичного з реальністю. Зараз все вирішується на полі бою. Так, в подальшому дуже важливо, можливо, мати якісь там пункти, які щось там будуть гарантувати. Але для того, щоб вони щось гарантували, чи вимагати від наших союзників надати нам додаткову допомогу, треба прозвітуватися, що ми зробили. Де наша фортифікація? Де наше виробництво? Де наші ракети? Знову ж таки. Бо ми чомусь просимо ракети в американців чи в західників. А що з нашим ВПК? Що з нашим Південмашем? Він виробляє ракети? Чи коли буде виробляти? Так той тестовий пуск, який відбувся там кілька місяців тому назад, як нам говорили балістики. Що з цього моменту змінилося? От таких питань є чимало, та? Тому я би все-таки дуже хотів, щоб ми були чесними, бодай, самі з собою, а потім запитували у союзників, чим додатково вони ще можуть допомогти. Знаєте, от продовжуючи тему, цифра, яка вчора мене вразила, я її сьогодні повторю, а ви прокоментуєте. Менше 250 тисяч стільки дронів для війська закупило Держспецзв'язку на кошти платників податків. Ну, тобто більшість батальйонів і бригад залишилися без державних FPV-дронів. Все, що, ну, левова частина – це те, що збирають люди, це те, що збирають благодійні організації. Ну, і ви самі розумієте, як це відбувається. Це взагалі предмет розслідування чи ні? Як ви вважаєте? Ну, це ще менше предмет політичної відповідальності. Тих людей, які брали на себе публічне зобов'язання надати до війська 1 мільйон дронів протягом календарного року. Я можу говорити про свій батальйон. За 4 місяці важких боїв ми від держави отримали аж 50 FPV дуже посередньої якості. При тому всьому, що ми застосували за цей час, я думаю, мінімум 1500. Мінімум. І це все було придбані за кошти власні, волонтерів, фондів, надані людьми. 0 РЕБів. Угу. При потребі батальйону мінімум в 15 одиниць. Для таких мінімальних потреб. 0 автомобілів. 0 броні. Про скільки нам видавали мін там чи снарядів, ну я просто навіть не хочу говорити. Так, ми це все мали, тому що ми це все шукали власними силами. Але якщо ми
кажемо про державне замовлення, то ми цього не побачимо. І це не унікальна ситуація мого батальйону. На превеликий жаль, це типова ситуація по лінії фронту. Окремі є військові частини, які постачаються краще. Це правда. Угу. В силу об'єктивних чи суб'єктивних обставин. А від чого це залежить, пане Володимире? Скажіть, будь ласка. Ну, дивіться, я вважаю, що це пов'язано з корупцією. Я вважаю, що це пов'язано з бардаком. І я вважаю, що це пов'язано з нездатністю просто організувати виробничий логістичний процес. Ми чули історії, що начебто все вироблено чи закуплено, воно просто не доставлено на місця. Але скільки я не перевіряв, на якому складі воно десь лежить, з'ясувати цього я не зміг. Тобто мені здається все-таки, що це або президента, або його команду, або він сам себе дурить. Тобто гроші пішли, а зробити нічого не змогли. Як довго Збройні Сили України зможуть в такому стані тримати ворога? Ну, вже 2,5 роки ми тримаємо. От, я би дуже хотів все-таки, щоб влада була більш відповідальною, бо вимагаючи героїзм від солдата з автоматом, вони якось забувають займатися власним героїзмом, організувавши виробництво. Це можна теж отримати героя праці. Так? Не обов'язково бути героєм на фронті, якщо їм дуже потрібні якісь брязкальці. Але, тим не менше, це їхня відповідальність. Бо за цей бардак ми платимо власним життям. За те, що солдат не захищений РЕБом, він гине від ворожого дрона. За те, що немає мінснарядів, піхотинець гине на своїй позиції під час наступу ворога. Бо немає чим відбити. Це має абсолютно чітку ціну в людських життях, бардак корупції, яка поширена в Києві і поширюється на всю Україну. Я хочу зафіксувати ще раз цифру. 50 FPV від держави, натомість, як було використано, 1500, так ви сказали? Ну, що не менше. Думаю, що насправді було використано більше, бо це порахувати важко. Угу. Зафіксували цю цифру в себе в свідомості для того, щоб адекватно оцінювати стан справ. Давайте поговоримо про Генеральну асамблею ООН. Вчора виступав Байден, сьогодні Зеленський. Байден сказав про Україну вчора, що буде підтримувати, Сполучені Штати надалі будуть підтримувати Україну, що Путін програв, НАТО виграло. От, ну і Зеленський сьогодні виступав, не знаю, чи ви чули цей виступ. В основному президент зосередився на загрозах для всього світу. Загроза від можливої руйнації атомних електростанцій в Україні росіянами – це загроза для всього світу, тому що це немає кордонів забруднення і це дуже небезпечно. І взагалі війна може розповсюдитися по всьому світу. От такий загальний меседж мав би якось, ну, сконцентрувати увагу на Україні. Як ви оцінюєте виступ Байдена, виступ Зеленського? Ну, Байден сказав те, що він мав сказати, як президент, який дуже багато допоміг Україні, і він не відступає від своєї позиції. Я сподіваюся, що наступний президент Сполучених Штатів буде дотримуватися тієї ж самої лінії. Щодо виступу Зеленського, можливо, публічно акцент на атомній енергетиці, на атомній безпеці, він правильний. Бо це хвилює однаково всі держави світу, окрім Росії. І як би не було, і навіть той же ж Китай, який відверто клепає зброю для потреб російської армії, він стурбовано ставиться до ядерної небезпеки. Водночас я не розумію новизни цієї історії. Коли я чую про китайські супутники, які фотографують українські атомні електростанції, вибачте, а що їх фотографувати? Це все було споруджено за виключенням там одного чи двох блоків в часи Радянського Союзу, під час радянської окупації. В сфері енергетики досі працюють люди-деркача сенатора Російської Федерації. Там не треба супутників, вони зливаються в режимі онлайн, будь-які зміни, і щоб блок перенесли на 2 метри в сторону. По-друге, коли ми кажемо про загрозу прольоту безпілотників російських атомних станцій, так це вже було не раз. Якщо ми хочемо під цим соусом, що в нас там не пішли переговори в Штатах, там формула миру підтримана на 3 пункти з 5 лише, чи на 1 з 5, в залежності від того, як вона проговорювалася, цей план перемоги до самого публікування її, чи до зустрічі з Байденом четвер. І ми хочемо просто сказати, що ну все, ну нічого не виходить, мусимо стати сил переговорів з Російською Федерацією, ну це інша історія. Скоро пересвідчимось, наскільки цей сценарій є правдивим.
Але ми бачимо, що Росія як ядерна держава повністю не становить собою загрози жодної. Вони не здатні навіть провести тестові пуски своєї головної ядерної зброї ракети «Сатана». Водночас ми раптом самі піднімаємо на кон питання ядерної загрози. Причому не в контексті Запорізької атомної електростанції, яка захоплена росіянами в Енергодарі, а так абстрактно там говоримо про якісь три нові історії. Плюс депутатка Безугла підвиває знову, що там 5 обласних центрів будуть під прямим ударом постійним Російської Федерації Красної Армії. Ну, скажімо так, фон, який зробиться, не дуже правильний, і мені здається, що мета цього фону є просто розпочати переговори з Російською Федерацією в тому чи іншому вигляді. На вашу думку, коли ми більш чіткіше зрозуміємо про дійсні наміри, початок переговорів, не початок переговорів, це буде цієї осені? І я думаю, що це буде достатньо все швидко розвиватися, бо судячи з настрою, що і президент Зеленський волає, що тут лічені місяці до якогось перелому, хоча чому перелому, чому місяці, ну на чому це базується припущення, досі ніхто зрозуміти не може. А судячи з нервозності і російської сторони, тому що у них ситуація критична буде в наступному році, і 2025 буде багато в чому нагадувати 91 рік для Радянського Союзу, от події прискорюються, тому точно чекати довго не доведеться. Просто чого ми дочекаємося, я не знаю. І скільки ми ще втратимо під час цього, коли ми чекаємо, ну не хочеться навіть припускати. Завтра буде зустріч Володимира Зеленського і Джо Байдена, і обговорення, так, очевидно, за зачиненими дверима плану перемоги. Експерти говорять, що українська сторона повинна мати залізобетонні аргументи для американців з розрахунками, з поясненнями, з аналітикою і так далі. Чого ви очікуєте після цієї зустрічі? Що ми маємо побачити в хорошому в контексті і нехорошому? Ну, ви знаєте, розрахунки ніколи не були нашою сильною стороною. Ми завжди апелювали до емоцій. Інколи це приносило гарний результат, але переважно це приводило до катастрофи і трагедії. Я не впевнений, чи в цих документах, які ви за собою Зеленський, є розрахунки. Дай Боже, те, що вперше він нас позитивно здивував. І нарешті ми побачили якийсь математичний аналіз, чи математичну модель, яка базується не на припущеннях чи якихось казках, а на фактах. Але поки що, я скажу, те, що є в публічному просторі, це нагадує документ, який був зроблений так на рівні, знаєте, поїздки в таксі і спілкування з таксистом. От, на жаль. Так, оптимізму мало, я так чую у ваших словах. На 10 жовтня запланована зустріч Байден, Шольц, Макрон, Стармер. Це буде в Німеччині. Анонс такий, що будуть говорити про Україну. Я не бачила, щоб хтось був запрошений від України на цю зустріч. Як це сприймати? Ну, мені стати важко, що вони там планують. Тобто, я думаю, що так чи інакше на провідних світових майданчиках Україна обговорюється навіть без нашої участі. Сумно нам це визнавати, чи не сумно, але це є об'єктивний фактор. І я би не робив з цього велику трагедію, бо насправді нас рятує те, що біля нас згуртувалися наші союзники. Наша проблема полягає в тому, що ми досі не переконали наших союзників, що ми не просто ситуативні партнери, які от так склалися обставини, чи доля нас звела, та, а ми дійсно друзі і союзники на десятки, сотні років подальшому. Бо, на превеликий жаль, маючи цю ситуацію, яка є всередині країни, з дуже нестійкою демократією, яка все менше нагадує демократію, з дуже дивним підходом до державного управління і з повністю імітацією боротьби з корупцією і незалежністю інститутів, Захід все ще не впевнений, якою буде Україна після війни. І кому вони допомагають? Новій демократії? Чи якісь такі дивні суміші на теренах Східної Європи? Оце наша найбільша проблема станом на сьогодні. Тому що влада України з
спираючись на героїзм українського народу і українського війська, так і не змогла переконати західне суспільство, я маю на увазі істеблішмент західний, що українські лідери – це леви, а не просто користаються моментом. Ну, до речі, щодо згортання демократів в Україні, а коли наші західні партнери будуть серйозно ставити це питання перед нинішньою владою? Коли ми ліквідуємо загрозу Росії. Це чітко пов'язані речі. Але з іншого боку, для нашого заспокоєння вони все бачать. Вони все знають. У них немає жодних ілюзій щодо топ-посадовців, чим вони займаються. І якщо хтось з них думає, що країни Арабської затоки або цей регіон є безпечною гаванню для корупційних грошей, то ці люди будуть дуже неприємно розчаровані, коли настане день Х. Тут просто питання, чи не встигнуть добігти до цієї затоки з України. Українці усвідомлюють глибину загрози, так би мовити, того, що може бути в країні? Ну, ви знаєте, я думаю, що на персональному рівні українці вже наїлися обіцянок. Я думаю, що традиційна риса українця, що будь-яка влада втрачає оцей фльор, такий, знаєте, захоплення дуже швидко і стає старою замість того, щоб бути новою, він теж має місце. Ну і ключове, звичайно, що в нинішній ситуації, в якій ми знаходимося, ми не можемо вірити, що ця влада може привести нас до результату. Мені здається, що нинішня еліта, якщо можна її назвати цим словом, вже перепробувала все. І все те, що вона могла довести, вона вже довела. Тепер просто питання, коли буде зміна нинішньої ситуації. Дякую, пане Володимире. Спасибі за включення, за ваше інтерв'ю. Володимир Майлян був в цій частині інформаційного марафону.